Білоцерківська земля, сади квітучі і поля, ростуть дубові й гаї, тут голосисті солов'ї. Куди не глянь, краса яка, і несе води рось ріка. Це з давнини слов'янський край, бо ця земля, як Божий рай, вона всіх вабила, манила, лізла сюди ворожа сила, а тому мудрий Ярослав фортецю Юр'їв заснував. Про землю цю казки є, міфи. Тут були печеніги, скіфи. Дуже страшна була біда, коли сюди прийшла орда. Людей не стало, було пекло. Від міста в знак лишилась церква. Кажуть, що біла я була, з руїн піднялась, ожила. Понині людям кожний дзвін шлють Божу шану і уклін. І її пам'ять не померла. Назвали місто «Біла церква».